Привіт! Сьогодні 4 серпня 2018 року. І поки ми чекаємо наших молодят на весілля, візьмемо інтерв'ю у наших трьох гостей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Святкуємо сьогодні весілля. Святкуємо весілля. Весілля. Наталі. І? Рафа. Святкуємо весілля. Розділяємо радість з нашими нареченими. Святкую радість моєї подруги Наталі. Бо ми сьогодні маємо дуже гарну радісну подію – одруження моєї дорогої сестрички і нашого дорогого Рафі. Коли ви познайомились з нашими молодятами? Сьогодні зранку. Місяць тому? Вчора. Вчора, серйозно? Так, серйозно, вчора. Сьогодні? Я серйозно. Серйозно? Сьогодні зранку. Ти серйозно? Так, з півп'ятої ранку. Які емоції ви переживали, коли наречені запросили саме вас на весілля? Розчарування. Ой, мабуть, це було би страшно. Мені здається, там вже не було ніяких емоцій. Тобто вам все рівно? Так. Так. І навіть нічого всередині не... Ні. Ну тоді сум. Ну, я не був дуже задоволений, якщо чесно, але змирився з тим. Але певне, що емоції не були надто позитивні, але змирився. Що ви подаруєте нашим нареченим? Пінку для бриття. Пінку для бриття, гель для душа. Парфуми. Гель для бриття. Кружка. Кружка. Це нормально? Ну, вони також нам на 8 березня подарували кружку. А пишіть, будь ласка, нашого нареченого. Як він виглядає? Він завжди гониться за зайцем. Сірий, високий. Подобається тобі? Ні. Зелений. Товстенький, веселий, смішний, забавний. Як його описати? Хуліган. Хто сьогодні подарує найменшу кількість грошей на весіллі? Не можна розказати. Де різні люди бувають. Старостіна. Так? Хто це? Це моя дружина. Вона може? Може. Старостіна. Ой, ага, ці люди потім мене знайдуть. Куди молодята збираються поїхати на медовий місяць? Чоп. Чоп. Ужгород. Чоп. Ми з чопа просто. Добре. На Раю. Там класно. Ні. Чому? Ор мені краще. Козова. Чому? Це село міського типу. Ну там класно. Не знаю, проїздом тільки був. На Раїв і Шибалин. Там класно? Ні-а. Село Павлів. Там класно? Дуже класно. Там дуже гарні гори, там дуже багато лісу, дуже багато грибів, дуже гарний краєвид. Також тече прекрасна річка, в якій можна скупатися. Там дуже класно просто. Під яку пісню молодята будуть танцювати свій перший весільний танець? Сагаля воду. Кармислагнеця. Готові? 3-4 співаємо. 3-4. Несе Галя воду, кормислагнеця. Деспасіто. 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 Готова? 3-4. Я не співаю. Я попереджу. Деспасіто. Я і Сара, кльова пара. Пара-на-ра-ра. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як саме вони будуть себе поводити? Стрес. Сильний? Дуже сильний. Радість. Що вони будуть казати? Закінчу, нарешті закінчилось. Радість. Поділіться з тим, скільки грошей потратили, сум. Ой, напевно, велике полегшення і щастя. Вони будуть казати, ух, нарешті це скінчилося. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне, нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко,